Йому довірили футбольне майбутнє України. Після п'ятирічної каденції Павла Яковенка Сергій Ковалець став 8-м тренером української молодіжки. Молодому наставникові, який працював лише в клубах, довірили будівництво нової команди. Я дав згоду, тому що це також це цікава робота. Цікава робота і такий, може, якийсь новий напрямок в моєму житті. Перше знайомство – Кубок співдружності у Санкт-Петербурзі. Новий тренер, нові гравці, новий колектив і нові цілі. У команді прекрасний настрій, мікроклімат, усмішки, гра на камеру, розкута поведінка – перші ознаки молодіжки Ковальця. У Яковенка була, допустимо, все строго, була дуже велика дисципліна. Тут він, наоборот, довіряє. У нього дуже велике довіря к футболістам, тому що він, ну, як в прямому сенсі слова, не слідить ні за ким, нічого, тому що він вірить в кожного футболіста, що кожен футболіст по-своєму персонал. Валерій Васильович Лобановський, він ніколи не кричав. Він раз сказав футболісту, другий раз уже не був. Але під час тактичних занять настрій кардинально змінюється. Серйозні обличчя, увага до слів тренера і сприйняття нових вимог до кожного з футболістів. Це стимул для футболістів, щоб вони заграли через збірну в своїх клубах. На турнір у Санкт-Петербурзі Ковалець взяв 22 гравців із 13 клубів. Здавалося б, ось вона – талановита українська нація. Представники є практично з усіх куточків країни. Але нікуди не дітись від ганебного факту. Лише п'ятеро в першій частині сезону зіграли більше 100 хвилин у прем'єр-лізі. Такий возраст, коли ти виходиш в юношеського футболу, то є перерозвиток, рівень дублі. Ну, якби є тренера, і ти розумієшся, що ти ще не повністю не вийшов на рівень прем'єр-ліги. Це все залежить від тренера, від довіри тренеру к молодому ігроку. Молодий ігрок в будь-якій команді, яка зараз є, вони всі, яких поставив в прем'єр-лігу одразу грати, всі будуть помилятися. Тоже вспомните Ярмоленко, коли він грав при Газаві. Потрібен шанс. Якщо не давати шанс ігрової практики, буде дуже важко. Хоча я розумію клуби, які грають в Лізі чемпіонів, де треба футболістів брати вже готових. У збірні Олександр Караваєв за останніми новинами свого Севастополя стежить з допомогою інтернету. Треба знайомитися з ними, щоб потім не приїхати і хто це такі. А Олександр Нойок товариські матчі «Шахтаря» дивиться по телевізору. До першої команди капітана молодіжки та дубля гірників поки що не запрошують. Моє мнення таке, що треба більше давати своїм грати, тому що ми нічим не хочемо. Я думаю, як вам сказати, хороший колектив на легіонерах не построїш. Але зараз саме легіонери формують кістяк усіх топ-клубів прем'єр-ліги. Молодь підпускають до основи лише завдяки ліміту. Без нього, переконані в команді, українцям просто ніде буде грати. Я бачу ліміт як можна менше іностранців. Повинні грати, да, іностранці в нашому чемпіонаті. То, як топ, який там на голову сильніше наших футболістів. Я за ліміт. Чесно кажучи, я вже говорив, що нація у нас українська, вона талановита, є дуже багато хороших футболістів. В тому, що молоді українські футболісти не мають постійної практики в своїх клубах, часом винні і самі гравці. Ліміт на легіонерів змушує тримати в себе українців, платити їм величезні гроші, внаслідок чого багато хто заспокоїться і просто перестає прогресувати. Можна першу зарплату віддати батькам, а можна піти на дискотеку, можна ще куди-то. І отак і підеш. В цій збірні я не бачив таких людей. Хотя у многих здесь хороший контракт. Сегодня, если мальчик более-менее бежит, какой-то обладает характером таким, которым, с которым интересно даже работать, то есть он уже все, он может себе поставить определенную зарплату, но не буду говорить в эфире на какую сумму, но ему позволительно уже ничего не делать и расти, это так, надо себя напрягать. В цей момент, как вы говорите, есть психология, где заспокоился один футболист. Мне кажется, что не только украинский футболист, и иноземный також может быть. Ну, тут вже велика майстерність тренера, щоб мотивувати його. Торік новина про відмову Віталія Балашова перейти в розпорядження молодіжки здивувала багатьох. Після цього інциденту питання, як заохотити футболістів їхати до збірної, постало ще гостріше. Я знаю, є розговори в плані грошей, преміальні, якісь там. Я вважаю, що це все повний бред. Ти можеш приїхати в збірну, можеш грати безплатно, там немає ніяких проблем. У нас всіх є зарплати в клубах. Як фінансові, так і ментальні, да, духовні якості мають бути такі, що футболісти приїжджали з задоволенням.
Більше половини футболістів оновленої молодіжної збірної пройшли через юніорську команду Олександра Головка. І поки Сергій Ковалець знайомиться з новою професією, колишній капітан «Динамо» вже сьогодні може розповісти про сильні та слабкі місця цієї команди. Не просто, мабуть, буде мені з цими спеціалами працювати, сказати, що там є яркі хлопці, ну, знаєте, які починають з юношого віку, показували, що такого зверху не треба, я не можу, ну, разве що є о младшем колитнице, не говорю. Все остальные ребята, это, в принципе, на первом месте работа. При том, что команда обладает характером. Потому что есть ребята, которые, ну, будут землю грызть за то, чтобы не проиграть. Это 100%.